не існує водія, якого хоча б раз у житті не зупинив працівник автоінспекції. Ще донедавна функції дорожніх автонаглядачів виконували працівники ДАІ, а ось уже декілька років водіїв контролюють патрульні поліцейські. Буває, рухаєтесь ви спокійно у потоці машин, аж раптом вас зупиняє поліцейський і виписує штраф. Коли і як має зупиняти автотранспортний засіб працівник поліції? І як зрозуміти, що вас зупинили правомірно? Як правильно спілкуватись з поліцейським і що робити, коли ви не згодні з обвинуваченням у порушенні? Дивіться далі. Ігор Анатолійович повертався на своєму скутері додому, коли його зупинили патрульні поліцейські. Розповідає, правил дорожнього руху не порушував та був у шоломі безпеки. Выдернули из потока, целенаправленно. Может быть, у них была отработка какая-то, может, еще что-то. Остановили. Инспектор представилась, спрашиваю причину остановки. Она на меня смотрит квадратными глазами. Повторяю, причина остановки. У вас поднят визир. Потім поліцейські попросили, аби водій надав документи для перевірки. Пред'явіть документи. Пред'являю документи, права. Затребовала потом документы на транспортное средство, предъявляю техталон. Вроде бы вопросов нет никаких. Переворачивает права, смотрит, вот у вас не открыта категория А1. Начинаю объяснять. В 2009 году я специально проходил обучение на категорию А1 включительно. Меня заверили о том, что я могу спокойно ездить. Непохитні поліцейські на місці зупинки винесли постанову про накладення адміністративного стягнення і штрафують нашого водія на 510 гривень. Мені після всього цього прийшлося поїхати в МРЕО. На що мені було відповідно буквально наступне. Да, в 2009 году це був перехідний період і тоді не проставляли. Зараз для того, що вам потрібно заповнити ряд документів і в течение 3 часов ви зможете отримати нові права. Вот это мне инспектор не смогла объяснить, и зато она выписала штраф. І досі між водіями двоколісних транспортних засобів, а саме скутерів і мопедів, точаться дискусії з приводу того, чи потрібно їм відкривати категорію А1. Адже вважають, якщо у водія двоколісного вже є категорія А, то вона автоматично дозволяє їм керувати не тільки мотоциклами, а й мопедами чи скутерами. Експерти вважають таке тлумачення хибним. Постановлением Кабинета министров номер 340 от 8 мая 1993 года, который утвердил положение о порядке выдачи водительских удостоверений и, самое главное, допуска к управлению транспортных средств граждан. Вторым пунктом этого постановления Кабинета министров определено, что управлять транспортными средствами разрешается при наличии соответствующей категории вида транспортного средства. Третьим пунктом как раз вот и определены именно эти типы транспортных средств. И то, что к категории А1 относится как раз названное вами транспортное средство, соответственно, у данного гражданина эта категория транспортного средства должна быть в наличии. У 2009 році були внесені зміни до закону України про дорожній рух та його безпеку, якими визначили, аби законно їздити на мопеді, мотороллері чи іншому двоколісному транспортному засобі, робочий об'єм якого менше 50 кубічних сантиметрів, водієві потрібно відкрити у своєму водійському посвідченні категорію А1. Водителі, які отримали водительське удостоверення до апреля 2009 року, при обмене на новое водительское удостоверение, имея категорию А, им будет обменено водительское удостоверение с открытием категории А1, так как в соответствии с этим постановлением предусмотрено, что эти водительские удостоверения до 2009 года при обмене открываются дополнительно с категорией единичкой. А1 соответствует А1А, Б соответствует Б1Б, С1 соответствует С1 і так далі. Також законом передбачено, якщо водій бажає відкрити категорію нижчу, ніж він має, йому потрібно лише пройти курси та здати іспит. Для відкриття нижчої категорії, в частності, якщо має водитель категорію С, независимо, коли він отримав водительське удостоверення, і бажає відкрити нижчу категорію Б, для цього він має пройти в обязательном порядке 20-часовую подготовку вождения, получить
справку. С этой справкой он приходит в территориальный сервисный центр. Если он подтверждает, что он управляет транспортным средством, он сдает только лишь практический экзамен именно на низшую категорию. Если на несколько низших категорий, допустим, А1, А, то он, соответственно, здает все эти три экзамена. Також важливо знати, що скутери та мопеди, так само як і мотоцикли, необхідно ставити на облік. Також всі двоколісні транспортні засоби мають бути застраховані. Вони підлежать реєстрації. Некоторі по старинці продовжують управляти цим транспортним средством без реєстрації, без водительського удостоверення або з водительським удостоверенням, яке не відповідає даному типу транспортних средств. Якщо ви пам'ятаєте, то нашого водія поліцейські висмикнули з автомобільного потоку. Тож коли і на яких підставах можуть зупинити ваш транспортний засіб? Согласно закону України національна поліція, іменно статті 35, є 9 причин остановки транспортного средства. Это если транспортное средство нарушило правила дорожного движения, находится в розыске, если нужно привлечь водителя транспортного средства, допустим, к оформлению админматериалов непосредственно, если груз неправильно закреплен на транспортном средстве, если наши органы местного самоврядування обмежили рух. Навіть тоді, коли вас зупиняє поліцейський, не забувайте, що зупинку варто здійснювати з дотриманням правил дорожнього руху. Бувають случаї, коли поліцейські на ходу догоняють автомобіль, тобто виявили в процесі движення якоби нарушення, і дають там через громкоговоритель спецсигналом команду о остановці. Тобто водитель должен не забувати, що він должен остановитися на требования сотрудников полиции, но с соблюдением правил дорожного движения. То есть он должен выбрать место, где это не запрещено. Иначе в последующем, если он полицейский дал команду, он тут же и остановился. В последующем это может стать причиной эвакуации автомобиля куда-то там, на спецстоянку. Якщо вас зупинили, за будь-яких умов працівник поліції зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення транспортного засобу. Остановив жестом, понятним либо жезлом, транспортне средство, поліцейський должен подойти, представиться, тобто назвати звання, должность, фамилию, і назвати конкретну причину остановки, пункт правил, который нарушил водитель, и, соответственно, статью Кодекса адмінправонарушений, которую нарушил. В случае с Игорем это причины остановки ему не назвали, а просто было требование предоставить водительское удостоверение и регистрационный талон на транспортное средство. Это нарушение? Я уверен, конечно, да. Під час спілкування з поліцейським водію слід залишатись в автомобілі, приспустивши скло водійських дверей. Поліцейський не має права вимагати від водія вийти з машини, окрім випадків, передбачених законом. В цілях безпеки, тому що ви до кінця не розумієте, хто вас зупинив, тобто немає повної впевненості, що це поліцейський, заблокувати дверь. Якщо є средства записи, обязательно пользоваться ими, потому что это в дальнейшем может послужить доказательством вашей невиновности. Окошко приоткрыть, чтобы можно было нормально общаться с полицейским. Полицейский подходит, высказывает в соответствии с законом Украины о полиции причины остановки, нарушения пунктов правил, дает правовую квалификацию и, соответственно, он просит предъявить водительское удостоверение, регистрационный талон на транспортное средство и полис обязательного страхования. Передавать в руки эти указанные документы это не нужно, потому что даже со времен ГАИ вы можете просто оказаться заложником. Якщо вас зупинив працівник поліції і просить відкрити капот чи багажник автомобіля для огляду, які для цього мають бути причини? Такого поняття, як досмотр автомобіля, нет. Є таке поняття, як поверхнева перевірка транспортного засобу. Так же само, як і непосредственно поверхнесний осмотр чоловіка. То бишь, если есть достаточно оснований предполагать, что данное транспортное средство может в нем находиться либо граждане, которые совершили административные или уголовные правонарушения, либо в данном транспортном средстве, опять же, есть достаточно предположений, что в нем есть запрещенные предметы, водитель, опять же, на свое усмотрение может открыть двери в транспортном средстве, и мы можем попросить его открыть багажник. То есть, досмотр, непосредственно осмотр машини проводить уже слідчо-оперативна група. Але, на жаль, жодна із норм законів не визначає межі такого огляду. Буває при остановці транспортного средства поліцейський по каким-то,
по каким-то причинам просит открыть капот транспортного средства, дабы сверить номера узлов и агрегатов с записями в регистрационных документах. Ну, я считаю, такие действия сотрудника полиции при просто остановке и так далее, либо просит открыть багажник, то есть они не совсем законные. И водитель в такой ситуации, ну, я бы объяснил, то есть я согласен выполнить ваши требования только при условии, если будут приглашены два понятых, вы будете составлять протокол хотя бы осмотра. Не исключено неправомерных действий со стороны сотрудников полиции, либо, ну, я не хочу наговаривать на нашу полицию, то есть, ну, вдруг вам что-то подбросят, мало ли вы кому-то неугодны, там еще. И может быть ситуация совсем развиться. В первую очередь неприкосновенность вашего владения, почему как квартира, дом, так и автомобиль. Это ваше владение, неприкосновенность его гарантируется Конституцией. И потрапити до вашого володіння можна тільки за ухвалою суду. Якщо поліцейський стверджує, що водій порушив правила дорожнього руху і намагається виписати штраф, але водій своєї вини не визнає, як бути. Юрист наголошує, що працівник патрульної поліції не має права притягнути водія до адміністративної відповідальності без доказів та з'ясування всіх обставин справи. Звинувачення не може ґрунтуватися лише на припущеннях поліцейського. Ознакомившись с доказательствами, водитель уже понимает, что, ну, в действительности, может, где-то он не заметил, может, где-то, ну, бывает случай, то есть это неосторожная форма вины в какой-то мере. Если он считает, что нарушений правил дорожного движения не было, он говорит, что, ну, на данном видео нету подобного нарушения. То есть я считаю, что ваши действия являются незаконными. То есть водитель имеет право заявить, он все-таки инспектор полиции, он же должностное лицо. Вплоть до того, что он может написать заявление на него, что я считаю, что вы превышаете свои служебные полномочия, и вручить ему прямо так. Он обязан принять это. У разі відмови поліцейського надати водію для ознайомлення такий відеозапис, можна вважати, що такого доказу не існує. Якщо вас все ж таки звинувачують у вчиненні адміністративного правопорушення, ви маєте право вимагати від працівника поліції не виносити одразу постанову, а розгляд справи відкласти на інший день, аби ви могли підготувати та надати свої докази, або залучити до справи фахівця – адвоката. І завжди пам'ятайте три принципи, яких потрібно дотримуватись, якщо вас зупинив поліцейський. Не провокуйте, не ображайте і не тікайте. А неправомірні дії чи вимоги поліцейського ви завжди можете оскаржити в суді. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».